Меморіальну дошку провіднику ОУН УПА Івану Шанайді під псевдо Данило відкрили у селі Криве Козівської громади. Ініціатор відкриття таблиці – краєзнавець та уродженець села Степан Федорів. Він 20 років досліджує історію національно-визвольної боротьби краю. Родом звідси, за словами дослідника, троє опівців, серед яких Іван Шанайда. Будучи керівником, провідником ОУН Подільського краю, ця вся структура, про яку я говорю, то була в його підпорядкуванні. І це протягом 1945-46 років. От. І що цікаво, що от якраз от на цьому місці відбувалася зустріч. Зустріч, на яку прийшов зустрічна рада, так можна сказати, Роман Шухевич і останній командир УПА Василь Кук. Зв'язковою УПА була також дружина Івана Шанайди Юстина. Разом подружжя прийняло останній бій з НКВД-стами у Криївці поблизу села, розповів Степан Федорів. Це було 77 років тому. Єдина їхня донька померла у 4-річному віці. За будинком доглядає племінник Івана Шанайди Андрій. Він каже, про свого дядька чув із розповідей. Це рідний брат мого батька, стрійко, як називають. Ну, дядько в неї це. Ну, я, звичайно, не застав. Саме в нього, напевне, було, що більше це ще воля України і український народ, тому що в 31 рік він загинув. Пам'ятає Івана Шанайду його односельчанин та однофамілець 96-річний Петро Шанайда. Був досить такий толерантний, ну, як сказати, людяний. Місцева жителька Софія Яремій розповідає, її родина переховувала упівців, а її мати співала у хорі, керівником якого був Іван Шанайда. І дуже багато співанок навчив церковник, дуже багато. І мама якраз в той час співала в хорі. То він такі твори навчив, що ми донині пам'ятаємо і співаємо. Софія Яремій написала пісню про свого земляка, яку зараз виконує місцевий колектив «Горлиця». В родині Данила доня росла, немов ангелятко дитинка була. Іван Шанайда і його дружина Юстина виросли на тих традиціях одвічної боротьби українців, зокрема галицьких, за нашу свободу, за нашу державу. Меморіальну дошку освятили, школярі та місцеві колективи підготували патріотичну концертну програму. Стояли повстанці, посходились до потічка вбиватися вранці. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.